Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій Антоненко і ви на каналі Олексій Антоненко Тревел. Зараз ми з вами перебуваємо в районі РПЗ. І ось вирішив показати вам ремонт, який проводиться в рамках програми Велике будівництво, президентської програми, ремонт 11-ї школи. Тобто вже з минулого літа триває цей ремонт. От вона, бачите, там наша школа. Були поміняні всі вікна, була утеплена мінеральною ватою, що дало значний приріст температури внутрі. От. Ну ось сьогодні у нас вже передноворічний день, будемо казати так. Ремонт досі не закінчений, але він продовжується і знаходиться на завершальній стадії. Тобто маємо надію, що найближчим часом він все-таки завершиться. Ну це вже буде в новому році. Про що я вам відповідно зніму такий репортаж. Можливо, це буде прямий ефір, можливо, це буде просто відео. От. Тобто це вже буде в наступному році, як я і казав. Ну а якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал. Напишіть коменти, звісно, поділіться з друзями, якщо є таке бажання. А з вами був я, Олексій Антоненко. Тож всім до нових зустрічей і пока.